Учасник ДТП так побив іншого, що той помер у лікарні. Автопригода сталася близько першої години ночі між селами Колодне та Заруддя Збаразького району. Як повідомляють правоохоронці, 19-річний тернополянин, водій автомобіля Volkswagen, допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ, який був припаркований на проїжджій частині без вимкнених габаритів, за кермом якого знаходився 44-річний чоловік. За попередньою інформацією, автомобіль ВАЗ, який рухався в сторону Тернополя, раптово в ньому пропало, замкнула електропроводка і пропало світло. Значить, в цей момент ззаді рухався автомобіль БУС Volkswagen Transporter, який вдарив ВАЗ ззаді. Значить, після скоєння цього ДТП між водієм і пасажиром ВАЗа, а також водієм і двома пасажирами буса, виникла конфліктна ситуація, яка переросла у бійку. В результаті 22-річний житель села Гніздичне Збаразького району, який був пасажиром мікроавтобуса, наніс тілесні ушкодження 44-річному тернополянину. Останній був госпіталізований до медичного закладу, проте лікарі не змогли врятувати його. Проведений розтин засвідчив, причиною смерті стала масивна внутрішня кровотеча. На сьогоднішній день порушено кримінальне провадження, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 121 Кримінального кодексу України частини 2 нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть. Інші обставини скоєння цього злочину з'ясовують правоохоронці. Карається таке діяння позбавленням волі на термін від 7 до 10 років.